Я вас вітаю з новою посадою. Чомусь я вас не бачу, а от тепер бачу. По-перше, через те, що я не заглибився до ефірів, щоб уважно про це прочитати, як називається ваша посада і чи вона це робота в представництві президента, чи це окремо як офіс Кримської платформи? Поясніть нам. Так, дякую за запитання. Розумію, що може виникати плутанина, тому, звісно ж, поясню. Посада, на яку я призначена, називається керівник служби забезпечення діяльності Кримської платформи. Ця служба створена в рамках як структурний підрозділ представництва президента в Автономній Республіці, президента України в Автономній Республіці Крим. І, власне, можна сказати, що офіс Кримської платформи більш така комунікаційно, можливо, відома і вдала формула, яка використовується, і яка, власне, зазначена і в низці документів вже про неї згадка є. Тобто цей офіс уособлює собою і нашу службу, і, власне, все представництво президента України ВРК Крим працює зараз на фактично те, що ми називаємо офіс. Тобто різні підрозділи представництва надають свою підтримку і виконують функції, які можна описати як функції офісу Кримської платформи. Що стосується служби, яку я буду очолювати, то тут важливо пояснити, що ми відповідаємо саме за внутрішню роботу, за забезпечення внутрішньої роботи і діяльності України національної в рамках Кримської платформи. Тобто ми не організовуємо саміти і інші міжнародні події, це залишається компетенцією Міністерства закордонних справ, але ми, звісно, тісно співпрацюємо з МЗС, забезпечуючи участь України в Кримській платформі. Тобто це, знову ж таки, може видаватися спершу складно, але, власне, наша задача зробити так, аби Україна, як учасниця, власне, Кримської платформи, ефективно брала в ній участь, аби вона демонструвала певні результати, які були переконливими для наших міжнародних партнерів. Скажімо так, підштовхували їх або мотивували їх далі брати участь в заходах Кримської платформи і активніше долучатися до цієї ініціативи. Марія, я правильно розумію? Тепер ви вже не правозахисник, з чим асоціюєтеся багато років, ви тепер державний чиновник. Правильно це саме так. Трансформація? І тоді, як до державного чиновника, мені пояснювали, що міжнародним напрямком Кримської платформи займається МЗС, хоча сам офіс Кримської платформи – це при представництві президента. Який розподіл повноважень? Що буде у вас? І що буде у МЗС? Чим конкретно ви будете займатися? Власне, справді офіс Кримської платформи створений на базі представництва президента України в Криму. І МЗС, якщо дуже просто пояснити, то, перепрошую, мене чутно? Чутно, але не видно. Так. Якщо дуже коротко і пояснити і доступно, скажімо так, то йдеться про те, що МЗС, Міністерство закордонних справ, займається зовнішнім напрямком, тобто, власне, йдеться про міжнародні контакти, йдеться про організацію саміту Кримської платформи, який вже відбувся, і в подальшому відбуватимуться міжнародні події, які, власне, буде організовувати МЗС. МЗС формує так звані focal points, тобто мережу, в рамках якої Україна звертатиметься до міжнародних партнерів задля того, аби вони реагували на якісь виклики, які відбуваються в Криму, і таке інше. В той час, як офіс Кримської платформи забезпечуватиме, я вже про це сказала, можливо, це ще раз варто пояснити, забезпечуватиме участь України в Кримській платформі. Що це означає? Це означає реалізацію проєктів різних, які, власне, реалізовуються в контексті реалізації стратегії, я вже говорю як державний службовець, реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму. От я просто приведу приклад, аби бути максимально конкретною. Зараз, власне,
власне представництво займається у співпраці з іншими державними органами, займається розробкою проекту, який буде спрямований на, скажімо так, заохочення кримської молоді і на допомогу для кримської молоді задля вступу до вишів на материку. Так і проекти, які власне будуть пов'язані з деокупацією та реінтеграцією Криму. Так, і я просто хочу нагадати знову ж таки, що це може здатися дещо таким формалізованим, формальним, але насправді, от і в стратегії, яку я згадувала, деокупації реінтеграції Криму, і в плані дій реалізації цієї стратегії, який був затверджений Кабміном, прописано дуже багато заходів, які просто нам потрібно реалізовувати. Нам, я маю на увазі не тільки представництво президента, там прописана низка центральних органів виконавчої влади, там інтеграції, Міністерство закордонних справ, там і правоохоронні органи є, так. І от, власне, ось реалізація цієї стратегії означала б ефективну участь України в Кримській платформі. Бо ж зрозуміло, що для нас важливо утримувати міжнародну увагу на Кримові. Так, і для нас важливо, щоб міжнародні партнери нас в подальшому підтримували і продовжували участь, і щоб ця участь була більш активною. І для цього активність має демонструвати передусім Україна. Яким чином це робити в цих надскладних умовах, коли ми не маємо доступу до території, коли ми розуміємо, що окупаційні органи в Криму буквально використовують шантаж, так, через такі справи, як справа Нарімана Джеляла і братів Ахтемових, для того, щоб тиснути на Україну, тиснути на міжнародну спільноту, але в рамках в цих умовах власне ми маємо якось діяти і робити так, аби Кримська платформа продовжувала бути цікавою для міжнародних партнерів. Так, і власне знову ж таки з позитивних прикладів, які можна сказати, от власне демонструють те, як має це відбуватися участь України в Кримській платформі. Це ось законодавчі акти, так, які низка законів була ухвалена напередодні Кримської платформи. Я маю на увазі закон про корінні народи, скасування ВЕС Крим. От зараз в першому читанні проголосований законопроект 6104 щодо соціального і правового захисту осіб, які затримані у зв'язку з агресією проти України. Я сподіваюся, що найближчим часом вже в другому читанні буде цей законопроект проголосований. Власне, це все і означає ефективну участь. І наше завдання бути таким, як я собі це бачу, як якщо спростити, так, це бути таким хабом, який буде об'єднувати різних стейкхолдерів, різні Пане Марія, органи. у нас хвилина до кінця ефіру, буквально 1 хвилина. І дозвольте мені запитання, можливо, воно не дуже стосується вас. Можливо, ви поясните, кого воно має стосуватися, але з одного боку, от ви згадали, держава ухвалює закон, яким пишається про корінні народи, з іншого боку, вперше за роки навіть окупації і Криму, як було з окупантом Росії в 2014 році, АТР, єдиного кримсько-татарського каналу, нема на спутниковому мовленні, бо скорочений його був бюджет і нічого не змінилося з минулого року. З одного боку, Кабмін ухвалив стратегію розвитку популяризації кримсько-татарської мови, з іншого, я знаю від своїх джерел, в базовому виші ТНУ, Таврійський національний університет Вернадського, під приводами ставлять іншого ректора, який не виграв, того, який виграв, Володимира Казаріна, відсторонюють, а фактично на факультеті філологічному згуртають, я знаю від керівників там, методику викладання кримсько-татарської мови в самому Міністерстві освіти, пояснює, що навіщо воно потрібно, все одно кримсько-татарська мова приречена. Це не буду називати імен, хто так каже. От з одного боку, нібито кроки ухвалюються одні, а наслідки маємо і з каналом, і з методикою викладання інші. Тому питання, а що відбувається взагалі тоді насправді? Хвилина. Якби я була правозахисницею, я би це прокоментувала. Так. Я зараз, на жаль, не можу якось політично. Я просто хочу одне сказати, оскільки є ще пару секунд, що якраз існування Кримської платформи, і в тому числі Офісу Кримської платформи, національного офісу, власне, дає шанс на те, що будь-які суперечності в державній політиці все ж таки будуть вирішені на користь найоптимальніших і найраціональніших, і найкращих рішень для, власне, України і для територіальної цілісності, і для жителів, звісно, окупованих територій, які є громадянами України.
Ну, а до речі, я кажу, що є ще одна хвилина, тому поставлю це питання. А ця критика була, до речі, не буду теж називати імен, а тоді просили, вона була від людей, яких ви знаєте, в самому представництві президента України в Криму постійно, коли вони отримали цей документ, це план дій до стратегії деокупації. Вона сказала так, що деякі міністерства, які брали участь, підійшли не дуже фахово і не дуже добре проробили, як з планом дій. Що ви думаєте, чи треба буде його переробляти, чи ви взагалі знайомі з цим стосом в 158 сторінок, і наскільки ви, як чиновник, можете собі дозволити коментувати цей документ? Ну, от, власне, не можу вже дозволити собі коментувати, тому що, мабуть, ті коментарі, про які ви кажете, висловлювалися колегами, які є на політичних посадах. Так, вони якраз можуть, це їхні також функції, можливо, ці речі коментувати. Я, на жаль, не можу собі дозволити це коментувати. Я просто хочу сказати, що насправді мені здається, що ми можемо, звісно ж, реалізовувати інші важливі, корисні речі, які навіть, може, не входять до переліку тих заходів, які прописані в плані, з яким я, звісно, знайома. І тому мені здається, що, власне, це нас не обмежує. Це просто задає якусь рамку таку, дає якусь дорожну мапу. Але якщо ми хочемо і можемо робити більше, то ми будемо робити більше. Я просто не бачу тут суперечностей. Дякую. Це була Марія Томак, в Україні дуже відома протягом багатьох років як правозахисниця, а тепер керівниця Служби забезпечення Кримської платформи при представництві президента України в Криму. Далі ми відходимо на велику перерву з новинами і зустрінемося в цій студії за 15 хвилин.